Співробітники Одеського порту просять не закривати спорткомплекс на їхній території. Він працює з 1965 року. Тепер керівництво порту вирішило закрити його через збитковість. В адміністрації кажуть, щороку витрачають не 1 мільйон на його утримання, а доходів сам спорткомплекс не отримує. В городе миллионники, крупнейший порт страны, говорит о том, что не может найти какой-то миллион или 2 миллиона гривен в год. Это же не на месяц какой-то, там, не на неделю, это в год, для того, чтобы обеспечить огромный коллектив спортивными услугами. Но я не верю в это. Адміністрації порту також зазначають, що спорткомплекс відвідують і працівники приватних компаній. Вони сплачують незначні гроші за тренування.